Привіт, друзі! Ми потроху повертаємось до життя, аби самим не втратити запал і вам не дати забути, за яку дивовижну країну ми боремось. Не говорили з вами про туристичне, певно, з минулого життя. І це дійсно перше таке відео від початку повномасштабної війни, що її принесла на нашу красиву землю навала рашизму. Ми змінилися, так само, як і ви. І, можливо, буде менше жартів чи посмішок, але кожна наша програма буде сповнена цікавих фактів і нових локацій для відпочинку. Тож започатковуємо короткі маршрути вихідного дня і прямо зараз поведемо вас в красиву осінь. Нескорена Чернігівщина, і там на нас чекає найбільший регіональний ландшафтний парк країни – Міжріченський. Власне, назва парку говорить сама за себе, бо він дійсно виріс між двома річками – Довгоруким Дніпром та Наливною Десною. Територія цієї природної оази величезна. І якесь диво та наші оборонці, що тут насторожі, відвели від неї окупантів. Тому сьогодні можемо дозволити собі таку мандрівку дикою природою і поблукати визначеними маршрутами. А щоб зовсім відчувати себе комфортно, неодмінно постукайте у двері найкращого місцевого гіда Андрія Сагайдака. Ми знайомі з ним 100 років, але цю ландшафтну пущу він, здається, знає довше. Культовий ліс із велетнями соснами – це справжній природний кисневий балон. А ще тут є майже тропічне із заростями, піщані дюни і болота. Ті самі, які, до речі, теж зараз працюють на нашу перемогу. Власне, Міжріченський надзвичайно вирізняється розмаїтістю ландшафтів. І тут ви маєте унікальну можливість переконатися в цьому не на словах чи на картинках, а найприємніше – наживо. Територія ландшафтного парку розташована в природно-кліматичній зоні українського Полісся і поділена тутешніми лісівниками на 4 насичені різними враженнями та знаннями екостежки. По-перше, це край старих природних лісів – соснових та змішаних. Які до вподоби, тими і рушайте. Восени чимало туристів їде на цей маршрут виключно за ягодами-грибами. І чому б ні? Адже Шервудський Міжріченський ліс дуже щедрий для гостей. Тутешні дерева подекуди вдвічі, а то й втричі старші за сучасну незалежну Україну. Вік сосни дуже легко визначити за ярусами цих гілок мотовок. Тут знизу їх не видно, тому ми приблизно до висоти грудей дорослої людини, десь до 1,30 м, сосна росте в середньому 5 років. Тобто це умовно 5 років, а далі ось ми можемо рахувати, що це 6, 7, 8 і далі. Тобто цьому дереву десь близько 50 років. Мандрівка у супроводі пана Андрія – суцільне відкриття. Рушаючи в свою експедицію до цього парку, варто лише визначитись з напрямком. Бо тут можна побачити аж 7 різних типів місцевості, що формувалися на хвильку на нашій Чернігівщині ще з останнього льодовикового періоду. Там за лісом чаїться найбільша поліська пустеля. Але її покажемо вже після перемоги. А поки от пан Андрій завів нас в уже легендарні північні болота. Бондарівське болото – один із найбільших болотяних масивів Чернігівського Полісся. Воно простягається вздовж на 13 кілометрів і є одним із найбагатших тутешніх урочищ. Так, коли опиняєшся у цій атмосфері, перше, що спадає на думку – це джунглі. Такі от класичні українські поліські. Є дикі зарослі із потопленим лісом, а є ось такі відкриті з м'якенькими плавунцями. Найкращий вигляд це болото має ранньою весною, коли його заливає вода і соковиті парості та дикі орхідеї, півники.
Але тепер восени – це саме те болото, яким я та й ви уявляли собі, слухаючи бабусині казки. Та як би не зачісувались і що би не вбирались болотяні угіддя в різні сезони, ними завжди можна прогулятися. І екстремально та ефектно в чоботях, і отак променадно дерев'яною кладкою. Пане Андрію, ну так скажу вам, для жителів міста болото – це зазвичай те, що лишається після дощу. Але загалом це дуже широка така розгалуджена екосистема. Чим унікальне саме це болото Бондарівське? Ну так, болото більшість людей, мабуть, сприймають як таке зіпсоване озеро або просто якусь багнюку. Ось, тобто, як уявляють більшість людей болото, що це стояча вода з рязкою, очеретом, але насправді, якщо вода стоїть круглий рік, то це вже не болото, це озеро. Болото – це все-таки суходільна екосистема, просто це якась низинка, яка перезволожена, в ній є торф, болотяна рослинність, скажімо, осоки, очерет, там якісь лози. Ось, це, власне, і болото. Насправді, болота дуже різноманітні, вони якби можуть бути низинними, можуть бути верховими, ну це така вже якби наукова класифікація. Якщо про Бондарівське болото говоримо, то це саме типове низинне болото. Тобто воно знаходиться в низині, воно достатньо велике, 1300 гектарів його площа, тобто це така давня долина. В ньому лежить торф, це рештки болотяних рослин, які повністю не розклалися, вони так наче спресовуються, наростають по міліметру за рік. І отут товщина торфу десь близько 6 метрів. Тобто ми можемо визначити, що вік цього болота близько 6 тисяч років. Ось чим саме це болото цікаве, тим, що воно не осушене, як більшість боліт в Україні. Воно збереглося в своєму природному стані. На ньому дуже багато рідкісних видів і рослин, і тварин. Чому? Бо довкола нас такі типові поліські сухі соснові ліси. Ну, от сосна, пісок, якісь там мохи. В сосняках їсти нічого, сховатися толком ніде. Там якісь то грибники ходять, то ще щось таке. А в болото люди не навідуються. Тут тваринам дуже комфортно. Тут якби затишно, ну, нормальні люди в болота не ходять. Ось, і тільки ми. Ну, да. Ось. І це якби такі захисні умови болота дуже гарні. І тут багато кормів для багатьох тварин. Фауна Бондарівського болота – окрема пригода з елементами фотосафарі. Місцями уздовж берегів тут можна зустріти отакі загострені списи. Ці олівці з дерев заточені бобрами. Однак на свій промисел вони виходять переважно вночі. А от болотяні черепахи, видри або дивовижні чорні лелеки можуть трапитись у поході. Ну, або десь за дерева за вами може підглядати лось. Звичайно, в Міжвіченському живуть і дикі рисі, кабани, вовки, лісові коти, але дуже сором'язливі. Вкрай рідко ступають на екостежки. А може їх відлякують духи шаманів? Хто зна? Це стильне язичницьке капище бадьорить мою і без того багату уяву. По лісі просто, що такі традиційні язичницькі давні вірування збереглися найдовше в Україні. Уже після якби хрещення Русі, коли християнство стало офіційною релігією, останні капища були не в типових місцях, не на пагорбах, десь там чи священих гаях. От вони якраз ховалися по таких невеличких острівцях на болоті, обряди проводилися таємно. Деякі відголоски язичництва досі можна знайти от в таких місцевих традиціях. Та навіть не вдаючись до якихось екстравагантних древніх ритуалів, тут можна і самим собі влаштувати магічну шоу-програму. І не переймайтесь, я не про жертвоприношення чи іншу взаємодію з лісовими ідолами. Пальчатокорінник м'ясо червоний, пухівка піхвова, нечуй вітер волохатенький, вовче тіло болотяне. Все записали. Я собі склала цілий список чудернацьких рослин, які живуть тут, у Міжріченському парку. Спокійно, зілля не будемо варити, але от назбирати чебрецю до чаю чи печені – чому б ні? Або знайти, яка травиця замінить в разі чого антисептик. Словом, природна алхімія Міжріченського чекає на вас. І в лісі, і у його віддаленій, але не менш багатій ландшафтним розмаїттям точці – на стежці Соколиний луг. Це заплава рукавів Десни, оточена крутими ярами і всіяна барвистими дубами.
дуба. Як бачите, в їжачка сьогодні свято. Відверто скажу вам, я обожнюю тихе полювання. Війна критично обмежила його у багатьох регіонах. Але це доля, я вважаю. Ну, і смачна поліська вечеря, а вже ж. Я не винна. Я, правда, вони самі. Це, певно, той момент, коли я пожалкувала, що у мене немає третьої руки. Якраз світлі гриби такі характерні, вони під дубами, під березами. Ой, ростуть. Така світла форма гриба під соснами, вони темні більш. Я вперше в житті взагалі в своїх руках тримаю таку кількість білих грибів, ну, зібраних власноруч. Власне. Інколи просто по лісу ходиш, щоб знайти один такий. Тут вони такими сім'ями ростуть, це якраз для них характерно. Наостанок виведемо вас з лісу і завернемо до надзвичайно колоритного музею. Прибувши до Отрохів і угідь пана Андрія, ви його точно не минете. Стара садиба знаходиться тут же, на подвір'ї центрального двору Пущі. Можливо, і напевне, у вас будуть власні відчуття та асоціації. Але я нині сприймаю ці музейні експонати не стільки як старожитності, як свого роду гуманітарну допомогу предків із Полісся. Яскраво. Ця хатинка – справжня школа виживання. Скільки всього наші предки брали від природи і не боялись же відключень світла, бо й світла тоді не було. Ще в 50-х роках минулого століття хати на Поліссі освітлювали такими от лучинами. Єдиний мінус – копотить сильно. Але цим винахідливих українців не налякати, правда? Звичайно. Робили спеціальне пристосування, була дірка в стелі, мішок обмазаний глиною, тобто таку витяжку створювали, і дим цей чорний виходив на горище, і таким чином хата залишалася чистою. Ого, серйозно коптить. А світить, до речі, яскравіше за свічку. Дерев'яні діжки і човен довбанка, кам'яні жорна, посуд, кошики і навіть дитяче ліжечко з лози. Скляне і залізне побутове приладдя та інструменти, які виплавляли з місцевого піску та руди. В цій хатині зібране виключно те, чим реально користувалися пражителі Полісся у селах довкола парку. Живучи в лісі, люди спокон віку брали в нього все, що могли, ще й торгували цим з киянами. Нам є чого повчитися, бо ж за будь-яких обставин наша природа – наш надійний союзник. По-перше, Міжріченський – це красиво, а зараз восени ще яскраво. По-друге, цей світ, так, саме світ, бо слово «парк» зовсім обмежене для цього місця. Так от, цей світ природи як мінімум наповнить вас киснем, а як максимум швидко перезавантажить. По-третє, ви не загубитесь, бо тут є 4 зрозумілі екомаршрути і чудовий провідник. Ну і, звичайно, це чудовий офлайн-урок по природознавству для дітей і природозберіганню для дорослих. Дякуємо ЗСУ за те, що можемо подорожувати і відкривати Україну, бо вона того варта.